Сказали, що я Романюка, бувшого головного лікаря, зробити ремонт в кабінеті. Він пообіцяв, ремонт дотепер не робиться. Була акредитація 3 рази, приходив, нічого ніхто. Сказали, що проблема у змішувачі, що треба височок поміняти. Це голова акредитаційної служби. А як він це пояснив? Як? Ну, не знаю, наверх не дивився, тільки тут подивився, сказали, змішувач. Стеля нормально. 8 років у вас стеля така? Остап, піднімись, будь ласка. Так. Остап. Подивіться, 2-3 акредитації назад. Я все там записано. Ми ж мали якісь висновки зробити, написати, що треба зробити, що не треба. А чи були такі моменти, що ви, наприклад, працюєте, приймаєте пацієнтів, а звідти щось сипати? Та чого, ми постійно сипати. Дивіться, а там тріщини. Ну зараз ще трошки і буде сипати. Отам горить, бачите, проводка горить. Тут не раз під час прийому вогонь йшов. Електрик носить.